Наче зухвальство над патріотизмом. Записник із переліком прізвищ, навпроти яких суми коштів у гривнях та доларах. Тут же герб Російської Федерації та напис «Міністерство здравоохранення і соціального розвитку Російської Федерації». Встановлено, що грошові кошти службовці вимагали та отримували за відтермінування від мобілізаційного призову та зняття з військового обліку призовників. Під час обшуку в їх кабінетах було вилучено близько 40 тисяч гривень, 400 доларів, а також бланки підроблених документів, у тому числі і медичних закладів. Нині військова прокуратура перевіряє і тих, хто значиться у записникові. Військовою прокуратурою Сумського гарнізону розпочато кримінальне провадження за ознаками одержання неправомірної вигоди, службового підроблення та підроблення документів. Максимальне покарання, яке передбачене за вчинення такого злочину, це позбавлення волі на строк до 10 років. Ми направляємось до Сумського військомату за коментарем, однак усе керівництво на прощання із сумчанином Сергієм Табалою за позивним «Север», який загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Всі ж пішли, і почесна варта, і хлопці на обід побіжали, а з керівництва нікого немає. За матеріалами прес-служби управління СБУ Сумської області, Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ.